Сьогодні у саперів 5 заявок. Перевіряють подвір'я одного з будинків, куди влучив ворожий снаряд. Спочатку візуальний огляд території, потім пошук та вилучення боєприпасів. Були по заявці, ті ж залишили люди після того, як були приходи вибухонебезпечних предметів. Була група, коли приїхала, була обстежена подвір'я. На подвір'ї, крім залишків вибухонебезпечного предмета, нічого не було. Повторно перевіряємось, тому що були такі випадки, що прилітали осколки, касетні елементи зі смерчів та ураганів, прилітали від сусідів. Відскакували, перелітали на це. І проводимо обстеження, щоб не було таких випадків. Тут знайшли залишки 120-мм мінометної міни. Ураження понад 500 метрів. Її осколки 10 квітня зруйнували будинок Оксани Хуман. Її родини в цей момент вдома не було. Одразу так їхали з огорода, смотрю, дом стоїть. Ну, все, слава Богу, тут заїжджаємо на переулок, куча людей возле нас, провода висять. І одна говорить мені, знайома, говорить, ти що, в рубашці родилась, у тебе вдома нет? Ну, тут на повороті. І коли під'їжджаємо, заходимо, смотримо, тут таке, собака вбита. І це добре, що нас не було, я не знаю. Ще один об'єкт – місцеве підприємство з переробки сої. Зруйнований основний комплекс, де знаходилися сушарка, газове обладнання. Олександр працює тут 3 роки. Незважаючи на руйнації та обстріли, готовий продовжувати роботу. Страшно кругом. Страшно, як діти. А як діти в безпеці, то вже якось і не так страшно. Стараємося, дивимося під ноги, акуратно. Ночі є, нам відкрили вже бомбоубіжище, є куди, якщо що. Якщо чуємо, десь гудить, то є куди сховатися. Поблизу будівлі вирва, яку перевіряють сапери. Так як боєприпас зайшов глибоко, використовують лопати та щипці. Снаряд розірвався. Нацгвардійці знаходять осколки. На цей об'єкт у нас виклик. Працювали знову по заявкам, то, що населення відправило через лінію 101. То, що залишки боєприпасів знаходяться на території, і був дуже багато уражень. Коли ми прибули на даний об'єкт, подивилися, рештки боєприпасів, ймовірно, залишки або смерча, або торнадо. Тому що розбило дуже багато залишків, підприємство дуже пострадало. Під час перевірок нерозірваних снарядів виявлено не було. У випадку, якщо сапери виявляють нерозірвані боєприпаси, їх відвозять на полігон та знищують шляхом контрольованого підриву. Світлана Кльосова, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.